Уже другу добу вирує негода у західних та південних областях. Сьогодні циклон переміститься до Приазов'я. На Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині, а також у Криму очікують штормовий вітер і значні опади. Рятувальники попереджають про перший рівень небезпечності – жовтий. На сьогоднішній ранок без світла понад 500 населених пунктів у 15 областях. Напередодні через буревій 3 людини загинули та ще близько 10 постраждали. У Вінниці через буревій загинула 11-річна дівчинка та 29-річна жінка. На обох упали дерева. У Коростишеві в Житомирській області вітер зірвав покрівлю з магазину та полетіла на людей. На місці загинула мати та тяжко травмована її донька 24 років. В Одесі вітер повалив дерево просто на дитячий майданчик. На той момент там гуляв молодий батько з двома малюками. Він встиг прикрити собою дітей, і вони відбулись переляком. А ось сам чоловік постраждав. У нього переломи. І ще троє людей постраждали в Миколаєві. Там, в центрі міста, дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травми отримали троє дітей – 3 та 9 років. Їх доправили до лікарні. Ще в одного пасажира – поранення різного ступеня тяжкості. На Львівщині без електропостачання залишилось понад 150 населених пунктів, десятки повалених дерев та пошкоджені автівки. Територія Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Частково просто небо залишилась сім'я в житловому будинку у Львові. Вітром знесло покрівлю. Сильний вітер був. І кришу знесло, і воно все почало падати. Дом тросся, і такий грохот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. На Прикарпатті вітер повалив десятки дерев, рекламні щити та зірвав дахи з будинків. Без покрівлі дитячий садок в селищі Богородчани та школа в місті Калуш. А в селі Вовчинець обвалилась стіна будинку. Обійшлося без постраждалих. Проте мешканці тепер бояться, аби не завалився увесь дім. Якщо воно завалиться, зразу впаде весь дах. А дах – це черепиця. Черепиця дуже тяжка. Вона як завалиться, то завалиться всередині кімнати. Буревій спричинив масові вимкнення ліній електропередач. Для відновлення залучили додаткові бригади. На Рівненщині через буревій без світла сотні сіл. Ураган викорчував велетенські дерева, а ті своєю чергою трощили паркани, автівки та будинки. Дерева лежать по місту, є багато, в парках так само попадали. Зараз основне таке прорізаємо і прибираємо проїжджі частини, проходи для людей. На Закарпатті сильний вітер зірвав дерев'яну вежу Невицького замку. Її уламки розлетілись на десятки метрів. Вітер пошкодив переважно верхній ряд кладки каміння, тож більша частина пам'ятки 13 століття встояла. Доступ туристів до замку тимчасово обмежено. Юлія Жешко, новини, телеканал Інтер.